Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить. У Збройних силах України розповіли, чи вплине погода на використання американських танків «Абрам». От реально, ужасно смішно. Прям на хі-хі пробиває так, що думаєш, ну це ж яке щастя. У командуванні повідомили, що поки не буде розкривати карти, де саме і коли «Абрамси» почнуть нищити російську броню. Там підкреслили, що нехай це буде для росіян сюрпризом. Звичайно, складні погодні умови та дощі впливають на перебіг бойових дій і використання нових танків на фронті. Проте, як ми пам'ятаємо, навіть в минулому році наступ і бойові дії не припинялись. А операції з використанням західної бронетехніки будуть плануватись відповідно до обставин, які складуться. Ну, щось велике, це, мабуть, ви маєте на увазі звільнення Севастополю. Але до цього поки що далеко. Загально, по тій ситуації, яка спостерігається останні, я б сказав би так, два тижні в Запорізькій області, наприклад, по трикутнику Новопрокопівка, Вербове очеретувати, то ми спостерігали за наступним явищем. Росіяни намагалися там збільшити свою присутність, підсилити оборону. Їм це не вдалося. Вони втратили велику частину свого офіцерського складу цьому ДШД. І було порушено ефективність системи управління цих підрозділів. А також вони втратили наступальний потенціал 234-ї та 237-ї десантно-штурмових полків з складу 76-ї ДШД. Тобто це ресурсні втрати, які вони понесли. Це перший момент. Другий момент – це те, що приблизно десь тиждень тому, мабуть трохи навіть більше, хто знає коли саме, але Сили оборони України поступово почали отримувати контроль над таким дуже цікавим об'єктом, як Олень. Результатом цих дій стало те, що ми вибили Олені із Оленення, а це, скажу так, досить потужний був укріпрайон біля Новопрокопівки, на північ від Новопрокопівки. Після того, як сталася ця несподівана подія в районі Оленя, було зрозуміло, що з півночі Новопрокопівка, вона не захищена. І після цього було декілька доповідей про те, що на північно-східному секторі також є просування. Отже, я можу зробити виключно теоретичні якісь такі припущення, що мається на увазі успіхи Сил оборони України десь поблизу Новопрокопівки та Вербового. Якщо це дійсно так, Новопрокопівка – це основний на сьогодні бар'єр на трасі 0408, яка веде на північний сектор Токмаку. За Новопрокопівку тільки Ільченкове та Солодка Балка, але вони не настільки укріплені міцно, як, наприклад, Роботине або сама Новопрокопівка. Ну а Вербове – це відкривається шлях одночасно як на 0401, так і на Пологи. Але це не говорить поки що, що ці села, вони звільнені, але може говорити про те, що ми маємо там успішні просування. Пане Олександре, ви самі сказали про звільнення Севастополя. Насправді, в короткому переліку наших планів Сил оборони є, звісно ж, і звільнення не тільки Севастополя, а й всього півострова Крим. Вчора, судячи з усього, довелося верифіковувати інформацію, що сталося з адміралом, з командувачем Чорноморського флоту, чи задвохсочений він, чи ні. Скажу від себе, що а мені байдуже. Та, навіть якщо виявиться, що він випадково вижив, по-перше, це тимчасово, по-друге, все ж таки ми розуміємо, що завдання було глобальніше. Сам штаб не підлягає відновленню, задвохсочено велика кількість російських офіцерів, військових злочинців. Тобто, в принципі, справді полювання було надзвичайно вдале. Але чи могли б ви це пов'язати в більш таку комплексну історію? Ці удари, вони ж мають бути не тільки ударами престижу, а ще й давати нам можливість десь отримувати переваги. То, власне, оця історія з ліквідацією воєнних об'єктів, законних воєнних цілей, і, зокрема, в Севастополі. Що наразі, чим це допомагає силам оборони? Ну, дивіться, декілька десятків офіцерів, не молодших якихось там, це не лейтенанти і так далі, це не мічмани, називаємо, якщо говоримо про флот. Це, ну, по-перше, адмірал, це капітани першого та другого рангу, тобто це середньої та найвищої ланки командний склад. Коли підрозділ втрачає, ви знаєте, от загально, давайте повернемось трошки.
назад. Коли російський підрозділ втрачає офіцера, то можна сказати, що цього підрозділу вже нема. А вони не можуть діяти автономно. І так, це стосується майже усіх родів військ, усіх підрозділів і в даному випадку цілком та повністю Чорноморської флотилії. Коли Чорноморська флотилія втрачає безпосередньо командування, то його можуть замінити. Це правда. Але нові персоналі, які з'являться, вони повинні зрозуміти, а як йдуть справи. Тобто вони повинні війти у цей, весь цей курс. Тому на це йде якийсь час. І ефективність управління, вона зменшується. Зараз ефективність управління Чорноморською флотилією, я скажу так, вона нижче середньої. А вони можуть виконувати бойові задачі, які були загально заплановані там, ну, наприклад, ще місяць тому. Тобто нанесення ударів по території України крилатими ракетами морського базування «Калібр» – це заплановані заздалегідь бойові задачі. Вони в них розписані на місяць, на півтора місяця наперед. Це вони можуть виконувати. Але якщо військовий корабель втратив свого капітана, то він не зможе виконати цю бойову задачу. А і навіть якщо його зама було ще знищено. Тому загально починається порушена загальна структура виконання бойових задач, ну і безумовно, і самого управління. Тому так, це нам на користь, це нам потрібно. Ми повинні дезорганізувати їх управління. І ми це робимо. До речі, саме якщо згадати звільнення правого берегу Херсонської області, то ми робили акцент в першу чергу на двох аспектах. Це порушення ефективності забезпечення передових підрозділів та порушення ефективності управління передовими підрозділами. І коли ми досягли цієї мети, ну, вони там були в суїцидально-патовій ситуації та почали приймати якісь незручні рішення. Пане Олександре, ще два слова про патові ситуації. Ну, це я так прогнозую. Міністр оборони України Рустем Умеров дав короткий коментар для CNN. І коли його запитали, що буде, коли почнуть знову обстрілювати українську енергетичну інфраструктуру, він сказав, так нічого, ми будемо відповідати і будемо дзеркально відповідати. Точно таких же ушкоджень зазнає і енергоінфраструктура Російської Федерації. До яких наслідків це може призвести? Як відреагують звичайні росіяни, коли у них почнуться блекаути і подача електрики по графіку? Да мені якось плювати, як там постійно. Ну, я вам скажу, що це може потенційно зіграти нам на руку, якщо почнуться, наприклад, якісь народні бунти. Ні, тут є такий момент. Вони не вийдуть на вулиці та не будуть протестувати проти Путіна. Вони будуть в темряві сидіти, пити водку і заїдати сільодку. Ось і все.